Його образ не вписувався у стереотип уяви про лікаря. Він більше нагадував артиста з вишуканими манерами і моцартівською легкістю. Його життя – таємниці і привід для роздумів. Своєю професією він обрав небагатьом зрозумілу гомеопатію і у вирішенні її задач піднявся до вершин мистецтва. Скульптор Іван Кавалерідзе назвав Демьяна Владимировича «аристократ в бабочке». И действительно, по воспоминаниям современников, это был такой образ. Да, очень многие вспоминают его, сухощавый, небольшого роста, подтянутый и непременно с бабочкой. Да, то есть это был его как бы, такой фирменный стиль. Он очень остроумно изобрел эту бабочку. Они были у него особенные. Они были не куплены, они были шитые. Они специально завязывались. И всех платьев, которые мы с мамой себе шили, из этих кусочков. Это был всегда физически хорошо подкованный человек. А потом, что очень немаловажно, с хорошим вкусом. Он выглядел как юнак. Он швидко заходил, питання, дивився, призначення и все чудово. Деяких лікарів це вражало, тому що здавалось, треба, щоб піт на лобі виступав, треба, щоб всім було, скажімо так, важко, треба гляти хворого, дивитися, придивитися аналізи всі, і так і задавати багато питань. Справді, це так було. Я бачив сам буквально на єдиничних прийомах, яких був. Це повна відрешеність. Демьян Владимирович обладав даром до такої степені углублятися в себе, до такої степені на основі якихось частично небольших симптомів виявлять і реконструювати все состояние больного, это сегодня позволяют компьютерные технологии, это высший пилотаж, он недоступен врачам, которые не уделили гомеопатии всю свою жизнь. Таких лікарів ніхто не бачив, їх вже не було. Це був якийсь рідкісний екземпляр з якогось іншого світу. Он говорил, гомеопатия – космическая медицина. А гомеопат – космический доктор. Что это? Метафора? Ничего подобного. Я поняла это позже. Гомеопатию можно постичь только в том случае, если у тебя расширенное мировосприятие. Гомеопатия основывается на тех законах, которые вот в этих сферах. Гомеопатия – это прежде всего человековедение. Болезнь, по большому счету, это дисгармония человека с самим собой, с окружающим миром, а не микробы, вирусы и так далее – причина болезни. Поэтому врач прежде всего должен понимать человека как такового, да, знать законы природы, уметь понимать, как он слушает эти законы природы. Когда ты работаешь с больным человеком, и ты работаешь не только с его телом, с его оболочкой, ведь гомеопаты интересуют и все нюансы жизни этого пациента, потому что лечение индивидуальное. Поэтому я должен учитывать все, как думает человек, как он одевается, что он предпочитает, какие у него интересы. Гомеопатию нужно обязательно затронуть Не завжди піднімав руку до гори і казав, предвіжу, в недалекому будущему врачи всіх направлень бросяться изучати гомеопатію. Воно вже відбувається, бо на сьогоднішній день найбільш перспективний напрямок не тільки медичної науки, а науки в цілому – це є напрямок нанотехнологій. Це хімія, фізика, маленьких доз. Чому гомеопатія не сприймалася радянською владою? Бачите, вона не вивчала це, але вона відчувала, що це загроза. Чому? По-перше, нематеріальні ліки. Кому це потрібно? По-друге, індивідуальний підхід. А в нас яке було суспільство? Що ми вивчали в інституті? Матеріалізм, вибачте, що там марксизм, лінізм матеріальний.
Гомеопатія належала якомусь іншому соціуму, який до соціалістичного режиму не мав відношення. Втім, її статус в СРСР ніколи не був однозначним. Вона існувала напівлегально. І у різні часи її то забороняли, то просто не помічали. Ну, наприклад, якщо досить ліберальний період для гомеопатії, то у 20-ті роки, коли дуже так бурно розвивалась гомеопатія в Москві, в Ленінграді вже тоді, Києві, то вже 30-ті, особливо кінець 30-х, 40-ві роки, то були більш жорсткі і жорстокі часи. Саме тоді в гомеопатію прийшов молодий та енергійний лікар Дем'ян Попов. Родом з Полтавщини, він тільки закінчив навчання в Одеському медичному інституті і поїхав працювати хірургом до Кіровограда. Там він віртуозно оволодів хірургічною технікою і навіть став модним хірургом. А ще через 5 років, під час кампанії 20-тисячників, коли інтелігенцію направляли підіймати село, він поїхав до села Устинівка Кіровоградської області. 30-ті роки, ну, кушати нічого, а вже медикаментів. Лічити було нічим, ну, не все ж треба було оперувати. Він увлікався тибетською медициною, народною медициною, навіть кровопускання таке старинне, але він все пробував. Він змушений був звернутися до гомеопатії як найдешевшого засобу. І він у страшні роки розрухи, громадянської війни написав листа в Ленінград і отримав перші ліки, матеріальне розведення. Більше того, він сам почав готувати перші ліки. Він побачив одразу, дуже швидко, ті, так сказати, пацієнти, які как будто б обов'язково требували хірургічного вмішательства, вони виздоравлювали. Оце особливі його щоденники, власноруч. Про кожного вилікованого хворого, про кожний симптом, про кожне з ліків. Він починав з дуже низьких таких матеріальних, так кажу, субстанцій. А потім він поступово підвищив потенцію. Але коли він пішов у такий нематеріальний світ, він там і лишився. Так почала своє існування гомеопатична школа, яка виходила з практичного досвіду лікаря Дем'яна Попова. Пізніше її стануть називати Київською гомеопатичною школою, що відрізнятиметься від інших своїм власним стилем, поглядами і методиками лікування. Будинок Попових знаходився біля лікарні, і в будь-який час лікар був на місці. А в травні 1935-го Дем'ян Володимирович з родиною раптово виїхав із Устинівки. Люди, які працювали в системі, яка звалася НКВД, вони казали, вам, лікарю, треба їхати. І дуже-дуже терміново. Вже на вас є документи. Він спасся тому, що він в 35-му році уїхав оттуда, коли ще не почалися репресії. Всю інтелігенцію, там, де він був, всю забрали. А тут він приїхав в Київ. Кому був нужен гомеопат, працюючи в системі Красного Креста? Некому даже было написать хорошую телегу. Он никому не мешал, понимаете, у него не было ни капиталов, ни дома. Ну ничего не было такого, чтобы одна бабочка. На цьому місці була господарська садиба. Лікар отримав дозвіл радянської влади перебувати у садибі у свою власний приватний будинок. І пізніше лікар відкриває свою приватну власну практику. І на площі 9 квадратних метрів лікар приймав іноді 200 чоловік за день. Трохи дивно, якщо людина у 50-60-ті роки веде офіційний приватний прийом і при цьому отримує цілком легально гроші за це при безплатній медицині в Україні, то, можливо, якось може виглядати нонсенсом, але то було. І то було у нас у Києві. Величезні черги, які люди стояли зночі, щоб потрапити на прийом у той знаменитий будинок доктора Попова, що на вулиці Комінтерна. Зараз можна сказати, це великий бізнесмен. Але, вибачте, того часу ми не знали такого слова «бізнес».
це був лікар, який мав надавати допомогу цим людям. Різні свідчення, скільки коштували ті консультації, але принаймні це були кишенькові витрати. Можна було застосувати статтю карного кодексу – незаконна медична діяльність. Тому що в офіційному переліку лікарських спеціальностей гомеопатії таки не було. І не було довгий час. Чому така розкошна терапія знаходиться в такому унизительному положенні? Чому хороше діло не тільки замалчується, но даже создается общественное мнение неблагоприятное. А Демьян Владимирович, вот его манера была такая. Только два слова, три. Ответ. Спокойный он, без эмоций, без аффектации. Это вопрос конкуренции, Наташа. Это была прихованная война между официальной медициной и гомеопатией. Боротьба світоглядів, яка, до речі, точиться вже понад 2 століття. Але, можливо, у ті нічні довгі черги до будинку доктора Попова дратували їх більше, ніж сама гомеопатія. В нашій бібліотеці зберігається наказ. Він звучить так. Приказ міністра здравоохранення СССР номер 610 від 7 августа 1968 року. Об усилении контроля за работой врачей-гомеопатов и применением в лечебной практике гомеопатических лекарственных средств. До речи, в этом наказе несколько слов о деятельности Попова. Насколько деятельность врачей-гомеопатов проводится бесконтрольно, свидетельствует также следующий факт. В Киеве врач-гомеопат Попов Д.В. организовал и проводит во Дворце спорта семинары по теории и практике гомеопатии. Министрам здравоохранения союзных и автономных республик приказываю принять неотложные меры к усилению контроля за деятельностью врачей-гомеопатов, запретить галенофармацевтическим предприятиям, аптеку управления, изготовление или расфасовку каких-либо гомеопатических средств. Міністр здравоохранення СССР. Гомеопатія взагалі була викреслена з напрямків медицини. Тоді передруковки трудів там Ганемана, інших видатних гомеопатів, вони фактично якось там були у фотокопіях. То вважалося взагалі як дисидентська література. Тот, хто говорив на гомеопатичну тему, маньяк. І я так думаю, від Демьян Владимирович прожив так всю жизнь. Он отведал это в полном объеме. Как можно было жить? Он всегда относился к этому очень спокойно. Он всегда улыбался и сказал, что все это утихнет, все это постепенно заглохнет, волноваться по этому поводу не надо. Единственная распри, которые были между мной и отцом, что я себя вела более активно. Я приглашала коллег на приемы, я читала лекции, ну, где только я не читала. И в сельских больницах, и в мединституте, и так далее. Отец говорил, сиди и работай, ну что ты прыгаешь? Потому что он боялся, что со мной что-нибудь да случится. Твердо кажучи, ті, хто забороняв, і ті, хто керманив, і ті, хто був ідеологами, розумієте, вони зверталися. Ми багато не знаємо, на якому рівні вони консультувалися, бо це було таємниця. Хтось приїжджав, закривалися всі двері, розумієте, на чорних машинах, і що треба там. Ну, це було свого часу. Але дульгенці вони надали. Це так. Були, звісно, у нього всякі моменти. Було таке, що Мінздрав його перевіряв. Комісія. Це був десь 67-68 рік, мабуть. Два профессора, один из них, у него язва 12-перстной кишки была. И вот они пришли к Демьяну Владимировичу, постучали в кабинет. И буквально минут 10 или 5 их не было. Когда они вышли, они сказали, что мы еще такого врача никогда не видели. И нам стыдно, что мы подумали о том, что он шарлатан. Представляете? Он за одну минуту сказал, что у него язва 12-перстной кишки. Он ему выписал рецептик и говорит, пейте 3 месяца, а через 6 месяцев можете пойти провериться, у вас никакой язвы не будет.
25-28 років тому ми прийшли у школу Попових. Це була дуже дивна школа. Школа без стін, без даху, школа, яка не видавала ніяких дипломів, ніяких сертифікатів, ніякої матеріальної стимуляції не було. Але ми всі бігли в цю школу, як першокласники. Гомеопатична аптека біля Палацу України. Це підвальне приміщення, єдине, в якому ми могли собі дозволити збиратися. Бо ніде офіційно зібратися лікарі, які займалися цим напрямком, не було можливості. Ми вчилися зі слів, коли з жестів, коли з реплік складається образ. Ми вчилися не тільки клінічній діагностиці, хоча це було дуже важливо. Ми вчилися інтелігентному спілкуванню з пацієнтом. Це були розбори пацієнтів, складних випадків, обговорення якихось теоретичних питань, аспектів гомеопатії. Головував завжди Дем'ян Володимирович і допомагала йому Тетяна Дем'янівна. Тобто була достатньо демократична така атмосфера, де не було старшої і меншої. Ми ще на той час студенти, ще не дипломовані лікарі, також сприймалися головуючим дуже адекватно, з великою симпатією і з великою підтримкою нашого такого прагнення оволодіти цим методом. Він приймав дуже багато пацієнтів. Фактически только в журналах записи, а больные не всегда записываются в журнал. Иногда больных смотрят без записи, иногда больных смотрят в нерабочее время. Так вот, даже в этих журналах записи было свыше миллиона больных, которым оказал помощь Демьян Владимирович. И когда мы себе задавали питання, как можно прийняти таку кількість пацієнтів, пояснення могло бути тільки нестандартний підхід Демьяна Владимировича. Він не був звичайним лікарем. Він міг ставити діагноз на відстані. І приймав часом, він одночасно відразу завівши в кабінет 10 пацієнтів в той час. І відразу подивившись людину, він міг чітко визначити, які слабкі місця є в організмі, задати декілька таких конкретизуючих питань і призначити дуже вдало, як показувала практику, гомеопатичний препарат. Я була молоденькою мамою, в якої народився первісток, і були величезні проблеми з його здоров'ям. Я мала можливість з різними лікарями консультуватись. Але вже тоді легендою був Дем'ян Володимирович, і я, звичайно ж, теж записалась до нього на прийом. Мене тоді настільки здивувало, що він каже, я не бачу тут тієї хвороби, яку я міг би лікувати гомеопатичними способами. Вам треба звертатися до хірургів. Перша людина, яка мені сказала, я багато пройшла лікарів, повірте мені, я хірургом працював, я нічим не можу допомогти, а от вам, молода мамочка, я дам от ці горошинки, вам треба. У вас второй ребеночок, ви ночі плохо спієте, вам потрібно немножко вас підтримати, общее ваше состояние. 75-му році я захворіла, і коли я приїхала в нейроінститут, там мені зробили знімки голови і обнаружили, що у мене опухоль аденома гіпофіза. Ну, я там наблюдалася, їздила, і потім вони мені предложили зробити операцію. Я від операції відказалась. І знайомі мені порекомендували, вони лікувалися у Дем'яна Володимировича. І вони порекомендували мені поїхати до нього. Я приїхала, і я дуже переживала, що він мене не візьметься лікуватися. Но він мене взяв на лікування, я йому розцілувала руки. Він мене витягнув, як то кажуть, із того світу. Я дуже хворіла руками. Вони були відморожені в перший же рік війни. Вони було ні отоплення, нічого не було. І вони під час морозів починали завжди набрякати, покривалися якимись пухлями, потім пухлі лопалися і кровоточили навіть. А у нас в класі була вчителька німецької мови. Її звали Надія Володимирівна. Як потім я вже дізналася, вона була тещою Дем'яна Володимировича. Якось підійшла і спитала, а покажи ручки. Було що показати. Вона жахнулася і каже, як ти так ходиш?
Танін папа тебе вилікує. Я не знала, що танін папа, але на наступного дня вона принесла мені баночку з маззю. Я почала свої руки мазати тою маззю, і за 2-3 тижні все пройшло. І до сьогодні. Свого часу це була лікарня імені Жовтневої революції. Останнє місце, де працював Дем'ян Володимирович Попов. Ось тут була поліклініка. Ось тут був трамвай. І останні роки ми проводжали Дем'яна Володимировича з трамвая, переходили через дорогу, підводили його до дверей, і далі він ще йшов сам. Коридор, в який відкривався кабінет отця, завжди був заповнений публікою. Наискосок був туалет. Туалет був мужський. Значить, мужчини, які хотіли побеседувати срочно, непременно, мчали сюди, а дами разочаровано стояли, і, звісно, мужчинам, які виходили оттуда, попадало. Одна пацієнтка розповідала досить цікаву історію, як вона видужала від тяжкої хвороби. Це було захворювання щитовидної залози. Але її подружка вже знала про Дем'яна Володимировича і сказала: «Я знаю, це лікується, спробуй». Ну, нема ніякої можливості, вибач. Нема блату, а черга стояла дуже велика. Тоді каже: «Сховайся в чоловічий туалет». Мені соромно, тоді йди на операцію. А я питаю через багато років: «Чи здивувався Дем'ян Володимирович?» Каже: «Абсолютно ні». Він тільки спитав: «Чого вам треба?» «Добре, зайдіть до мене, я випишу вам рецепти». Якщо б я не знав, що Дем'ян Володимирович врач, що його супруга, ну, теж медицинський працівник, во всякому випадку, во время війни, вона вместе з Дем'яном Володимировичем участвувала как медицинский работник в помощи нашим раненым, нашим пострадавшим, то я бы сказал, что это артистическая семья. Картины, книги, дизайн. Тогда и слова такого не было, но во всяком случае это самый настоящий, самый чистой воды дизайн в их квартире, необычный и нетипичный, скажем, для не только для врачебной, но и для других, для нашей интеллигенции. Он сказал: гомеопатия – родственное искусство, потому что она основана на какой-то абсолютной ценности, на абсолютной истине, которая не ставится. И вот в этом смысле она показывает феномен искусства. Ну, он был эстетом, урбанистом, любил красивых женщин, в театре его считали своим всюду, всюду, так сказать. Он был, любое время мог прийти. Отец очень, очень дружил с кавалерицей и с Константином Павловичем Хохловым. Это художественный руководитель театра. Причем, мне кажется, больше теплоты именно от Константина Павловича исходило, потому что он был в тяжелом состоянии, сердечное заболевание. Отец ему очень помог. Больше всего любил оперу все-таки, ну, или филармонию. Это любимые были места. Он с удовольствием ходил. Любил скрипку больше всего из вести. Когда говорят, врачам так мало платят, это действительно безобразие. Потому что не только нужно читать там фармакологию, то-то-то-то-то, терапию, а нужно еще и пойти в театр, посмотреть выставку, просто посидеть на Владимирской горке. Происходит взаимообмен, когда
на твою отдачу к тебе в любом случае возвращается. Не суть важно, живопись, театр, музыка. Я думаю, что чем больше человек погружен, доктор погружен в искусство, тем лучше, потому что это расширяет возможности видения. Но наш майстерник, він майже через весь Київ йшов. І от він йшов довго-довго, тихенько, за своєю палочкою, і все по дорозі спостерігав, все, що бачив. А потім до нас приходив і розповідав і про кота якогось, і про собаку, і про дерева, і про, зв'язуючи це з міфологією грецькою часто. А потім каже, ну, дівчата, ходімте. Сідайте в чергу, и будем вас лікувати. Он коллекционировал картины. И знаете, как он на картинах говорил? Я их лечу. Картину он собирал не просто вот такой художник, я его обязательно должен купить. Он находил какие-то старые картины, он их реставрировал, да, какие-то неизвестных авторов. Очень разные по ценности эти картины и по художественным каким-то достоинствам для меня. Да. Но что было в этих картинах такое, что его цепляло? Я бачив, коли він захворів вже востаннє. Одного разу я прийшов до нього, він переглядав всю колекцію, брав кожну чашку і прощався з ним. І я зрозумів, що це, чого це варто. Це були такі речі, які відповідали його самоті. Тобто те, що людина відчувала всередині, розумієте? То було його розуміння життя. Перша його робота була формирование библиотеки в уездном городе, в Лохвице. Книги он собирал по поместьям. Поместья эти части были уже сожженные, разоренные, но красота этих поместий, скульптур, картин, архитектура произвела на него большое впечатление. И он реализовал, я думаю, свою какую-то мечту, и в этом тоже есть определенная сила. Ми зустрілися в Одесі вже в похилому віці. Справа в тому, що він не дуже бачив. Він тримав на колінах книжку. Він сказав, ми зараз поїдемо у Венецію. Як Венецію? Ось так. Він поклав руки, і ми поїхали. Тобто це площа Дожен, це такий-то канал. Він знав все, він вивчив. Він ніколи там не був. Так він мандрував по світу. Тоді я здивувався і подумав, може це божевільна людина? Хіба можна мандрувати так? За все життя його один раз тільки за великим, ну скажімо там, поданням вже йому дозволили поїхати до Польщі, до колег. Ну, соціалістичний лагер. Ясно, що в інші країни він поїхати не може. Я думаю, що для дедушке было очень важно ощущение внутренней свободы, потому что он никогда не вступал в партию, не был каким-то начальником. В годы Великой Отечественной войны он был призван, работал в том числе и в госпитале, в медсанбате. Можно сказать, что он как-то активно протестовал против советской власти. Но вот гомеопатия ему давала ощущение какой-то определенной свободы. Був єдиний радянський народ. Ми всі мали бути схожі у зарплаті, у думках, мабуть, в одязі і таке інше. А така людина казала, ні, можна бути іншим. Можна займатися іншою медициною, яку забороняють, а я можу. Можу бути світським, а я можу. Він дозволяв собі це. Але за цей дозвіл довелося дуже велику плетню. Он относился к нам как к личности. Он не хотел видеть у нас врачей, гомеопатов, продолжателей рода династии. То есть у него не было такого желания. Он просто относился, тоже такое, скажем, безусловное отношение, без требований быть кем-то или чем-то. Внешне он мне, конечно, казался очень старым.
Но в этой старости была для меня какая-то, на самом деле, загадка. Вот иногда какие-то такие вещи, которых я не понимал, явно за ними что-то было большее, чего я как бы не мог понять. Мы ходили с ними, с моим братом Демьяном, гулять, ну, вот практически каждое воскресенье. И всегда, ну, это имело несколько, ну, что ли, сказочный окрас, потому что у дедушки был перстень, и вот он говорил, что сейчас я посмотрю на перстень, и куда он нам укажет, то, в общем, туда мы и пойдем. Я воспринимал это, ну, вот буквально за чистую монету. И тогда во мне мешались такие смешанные чувства. Вроде бы как-то и странно это очень. И, может, дедушка играет таким способом. А с другой стороны, где-то была какая-то вера в то, что, ну, что перстень действительно показывает. Да, что мы, ну, что ходили мы в разные стороны, на самом деле, каждый раз. И я вот сейчас, будучи уже во взрослом состоянии, я думаю, что этот ритуал был какой-то такой показательный, например, для выбора пути, да, куда я хочу идти, куда зовет мое сердце. День народження відсвяткував, він казав, що я легендарний. Тетяна Дім'яна навіть ображалася, ну як це можна казати про себе такі речі? Начебто це, ну, трошки якось манія величі чи що. А я легендарний. І в цьому була теж іронія, а з одного боку, а з іншого боку, так і є легенда. Бо багато чого ми не знаємо. Він вийшов з окупації, він вийшов з оточення, він пройшов пішки крізь німців, пройшов через угорців. Яким чином? Яким чином ви вижив від великої контузії? Тобто він мав загинути багато разів, але цього не сталося. І це теж велика таємниця, тому що він не розповідав про це. Він казав, я не хочу про це казати. Тобто ця таємниця лишається і для нас. У мастера, звісно, була тайна. Це, мабуть, нечто таке, що він унес з собою. А між тим, я думаю, що є якісь речі, які він оставив. І які так підняла і по-своєму понесла його дочь. Я думаю, що кожен із нас троїх, я маю в виду внуків, то, что сделал Демьян Владимирович, как-то, ну, по-своему осмыслили и делают это каждый как-то по-своему, да, на каком-то общем фундаменте, но мы строим каждый какое-то свое здание, каждый по-своему смотрим. Я думаю, что, ну, у каждого будет своя какая-то вершина. Коли Дем'яну Володимировичу Попову виповнилось 90 років, комуністична держава нарешті офіційно визнала лікаря-гомеопата. Він став першим і останнім гомеопатом в колишньому СРСР, хто отримав орден Трудового Червоного Прапора. Пізніше, вже посмертно, Міжнародна гомеопатична організація нагородила його медаллю за розвиток гомеопатії у своїй країні.